Фракція "Народного фронту", безумовно, буде підтримувати даний законопроект, адже розпочата урядом Яценюка і продовжена урядом Гройсмана децентралізація, підвищення ролі місцевих громад в житті нашої держави дає гарні результати. Ми пересвідчуємося в цьому постійно. І те, що сьогодні колеги практично з усіх фракцій підтримують даний законопроект, підтримують реформу децентралізації, говорить про те, що вона буде незворотньою. У нас з вами залишилося не так багато часу для того, щоб провести саме цю реформу в частині добровільного об'єднання громад. Адже через рік про це буде говорити або робити це буде надзвичайно важко, тому що країна вступить в процес виборів президента і Верховної Ради. Тому я закликаю всіх підтримати даний законопроект і дати можливість десяткам, а можливо і сотням об'єднаних громад провести перші вибори, а в необхідних випадках і провести позачергові вибори тих рад чи тих голів, яких є необхідність. – 271 – за. Закон прийнятий.